Привіт всім, з вами знову програма Handmade, і ми ваші ведучі Андрій та Іра. І ми сьогодні знову зібралися тут. Ми будемо сьогодні готуватися до 8 березня. Аби трішечки зекономити Андрієві гроші, адже криза у нас, так? Ми будемо виготовляти щось знову ж таки своїми руками. Ну а в цьому нам сьогодні буде допомагати наша нова і дуже чудова гостя Нель Єрмолова. Привіт, Нелі. Розповідайте, чим ми сьогодні з вами займемося? Знаєш, перед тим як розповідати, ти сказала, що це економно, так? Подивись, які тут матеріали. Це не економно взагалі. Можливо, в тебе за скільки часу, за скільки програм вже щось накопилося вдома. Раз, звідти одну щіточку приніс додому, там якийсь клей, якусь краску, і тоді може економно в цьому випадку. Хіба що так. У Нелі у нас, до речі, майстер декупажу. І сьогодні вона нас в цьому знову ж таки детально буде навчати. Так, Нелі? Будемо. Розповідайте. Декупаж ви вже робили. Декупаж дуже розпространений. Распространенная техника, будем говорить, и очень, ну, экономная, не экономная, но все же своими руками можно сделать. То есть можно сделать подарки, ну, для этого все нужно нам, такие же все кисточки, салфетки наши любимые, естественно, заготовки, краски, грунты и фантазия. Що саме ми з вами сьогодні будемо виготовляти? Сьогодні ми будемо робити три подарки, ну, это очень так, в принципе, быстро. Сделаем рамочку для зеркальца, расчесочку такую, так, обычную деревянную, и такой вот маленький сундучок, можно сказать. Так, шкатулочка, шкатулочка така, так? Шкатулочка, да. Добре. Ну, я думаю, що з матеріалами нам все зрозуміло, тому що ми з цим вже знайомі, так, Андрій? Так. І можемо разом з вами приступати до роботи. Ну що ж, ми приступаємо до роботи. І з чого ми спочатку починаємо? У нас є заготовка, яку потрібно підготувати, обробити. Тобто, ну, почнемо. Андрій, будь ласка, витащи зеркальце. Да, не вопрос. Акуратно. Значить, потрібно зашкурити. Первоначально беремо наждачечку, шкуримо. Ну, вибирайте собі вот, щось погрубіше. Ми зашкурюємо заготовку, повністю її зашкурюємо, наносимо білий. Можна користуватися художественним акрилом. Угу. Можна використовувати, в принципі, білу акрилову краску. Ну, щоб зробити дуже добре, можна акрилом. Знову відшліфували, після того, як воно повністю висохло. Довго часу йому треба, аби воно відсохло? Грунт сохне швидко, минут 20-30. Угу. Ну, якщо допомогти феном, ще швидше. Але краще естественним путем, щоб все сохло. Так. А після, так як ми будемо робити, ну, у нас є свічі, і ми робимо ефект застарювання. Угу. Тобто в стилі шебішик. Нам пригодятся свечи или парафин. Это мы поверх грунту, правильно? Нет, мы наносим потом краску. Должен быть темный слой краски. Угу. То есть мы можем смешать или нанести какой-либо из темных. Можем смешать с белой краской. Це нам зрозуміло, ну і аби ми не витрачали безліч на це часу, Нелі нам принесла ось такі вже заготівки, які є прогрунтовані і прокрашені коричневою краскою, правильно? І вже добре просохші. Андрію. Твоє? А я вже так підготувався. І моє. Так. Грунти. Значить, ми наносили білий ґрунт і поверх темну краску. Ну, я для себе знайшла такий от інтересний момент – чорний ґрунт, тому що можна робити ефект застарювання з чорним ґрунтом. Тобто, вмісто чорної краски, либо темної нижньої, не наносити два слої ґрунт і краску, а можна нанести просто чорний ґрунт. І поверху вже виходить светлой краской, а именно можно четко белой, и тогда получается эффект такой монохромный, кто хочет увидеть, чтобы из-под белого цвета выходил черный. Вот есть такой замечательный. А это, власне, специальный да, черный грунт? Да, художественный, да. То есть это не белый грунт в него добавлен? Нет, это четкий черный грунт и очень хорошего качества. Но его потрібно також наносити сколько масла ями? Одним? Він один є густіше слой, трішки за консистенцією. Он хороший, густой, его кисточкой наносим просто вот по всей, как бы по всему изделию, но для пущего, как бы такого хорошего эффекта можно двумя слоями, но он сохнет быстрее, чем акриловая краска. Угу, то есть вот это черный грунт. И на него тогда наносится потом белая краска. Чем мы наносим грунт? Конкретно на этих изделиях я наносила кисточкой. Я просто чого питаю, в попередніх практиках, в програмах було, люди наносили спонжами. Яка різниця? Спонжами можна. Вот. Есть у нас наши спонжи, они вот такими чпоками, как уже, да, мастера делают. Просто этот спонж не так, ну, как бы на маленькой поверхности, ну, не придает настолько
він не ефектний, грубо так, кажучи. Так, на цьому конкретному зілі. Тобто можна це спонжем чпоками. Тобто чпоки оставляють такі кружочки, воно цікаво. Буде мати трішки інший вигляд. Так, другое зілі. Коли ми це робимо кісточкою, воно більш ровно ложиться. І все дуже навіть удобно, ну, ефект. Ефект придається цікавіше. Так, то есть вот у нас уже это заготовки готовы для дальнейшей работы. Давайте відкладемо ось це. Воно нам поки буде не потрібне. І вже ми маємо готові закрашені і приступаємо разом з ними до роботи. Угу. Що будемо робити? Ми будемо робити ефект застарювання з допомогою свічі. Ну, от я тебе даю. Угу. То есть на випуклій часті, де хочемо увидеть після на краєчки, так? Да, на края ми наносимо. На рамці теж щось? На рамочки теж можемо робити, от, наприклад, вот есть выпуклые такие части, угу. Можешь с этой стороны, можно где-то вот так вот потереть. В дальнейшем мы этот немного снимем кисточкой. То есть можно пользоваться парафином, ну, как бы свечки под руками всегда. Це нам придаст эффект застаривания чи чого? После того, как мы нанесем светлую краску и будем уже наждачкой стирать. Такое, мы делаем из нового изделия что-то такое, как будто оно старинное. То есть вот это и есть такой шебешек. Можно по всей длине, ну то есть по ширине, можно в некоторых местах. Кто как. Кто как бачит, собирается, да? Да, кто как делает. В этот процесс вы вкладываете все равно какие-то свои мысли, о чем вы думаете, оно Но, получается. Мне кажется, что перед тем треба спробовать. Який воно має вигляд, аби розуміти, що це, наприклад, я зараз не дуже розумію, який воно має дати ефект. Це не весь процес, звісно. Ну, от, якби воно видно, понятно. Тобто по випуклим частям старіють випуклі частини, потім стирається. Так. Так. Да. От Андрій вже взяв кісточку, щоб смити якісь частини цього. Счистити, будемо говорити, парафіна. Попробуємо. А каждый раз получается по-разному. Нельзя повторить изделие одинаково. И каждое изделие в любом случае индивидуально. Я буду делать расческу, а есть другое. Все хендмейду, правильно? Да. Что оно каждого раза получается какое-то иное? Ну, можно взять просто вот кисточку. И стираем. Все равно парафин уже закрепился. И, конечно, Андрей молодец. Справился быстрее. Та у мене тут скільки ти роботи? Андрій був парубок моторний. Все, тепер нам нужно на эти поверхности. Так. Белую краску. Белую светлую краску. Это хорошо. Значит, у нас есть, да. У меня есть такая белая краска, но мы ее смешаем с вот таким вот цветом. Таким Бежим. Светлым, чтобы она была не совсем белая. Ну вот, мы разводим краску, вот приблизительно. Можно я помогу? На маленькой поверхности, допустим, и полностью. Почему спонжиком? Можем попробовать, но просто кисточкой удобнее. Вот, конкретно. И наносим первый слой. То есть светлой краски надо будет в два слоя все-таки нанести, для того, чтобы, ну, по полной высыхаемости. Для того, чтобы потом взять наждачку, и этот слой аккуратно стереть. Будешь делать? Конечно. Поки ми з вами будемо працювати, давайте трішки порозмовляємо. Розкажіть декілька слів нам про свою творчість. Чи давно ви займаєтесь уже хендмейдом? Ні, займаюся я зовсім недавно. Мене в це все діло привела Олександра Волошина. Ми з нею познайомились, можна теж сказати, по інтернету, пересеклись. И потом я попала к ней на мастер-класс. Мне понравилось. И так как я вышла из декрета, мне захотелось, ну, заниматься чем-то таким воздушным немножко. Мне это нравится. Ну, сначала как бы для души, конечно. В первую очередь оно как бы выходит уже на план то, что можно делать с удовольствием, красиво и за деньги. Крім декупажу, чем ще займаєтесь? Пока... Чи це більш основна така Пока діяльність? Пока це основне, да. То есть это основная деятельность, декупаж на сегодняшний день. То есть я хочу это полностью развивать, ну, расширяться, потому что возможностей и, ну, грани декупажа очень много.
Тобто тут можливо, вам треба брати якихось помічників собі, аби це швидше все йшло. Я об этом думаю. Но сейчас пока я сама в этом. Что, еще учусь. Набываешься? А в принципе, да. Когда уже очень много, и, можно было сказать, и заказов, и всего. То есть, ну, я пока рассчитываю на то, что будут мастер-классы. Я очень люблю работать с детьми. И первая моя ученица – это моя дочь, которая уже в прошлом году принесла в садик работу в технике декупаж на Пасху, выполнена сама лично, я ей практически не помогала. Скільки ваші малечі рочки? Уже 5 лет, почти 5,5. Вот она уже знает, вона чем вже занимается по мастер-класах. Мама. Да, она знает, чем занимается мама, для чего маме это нужно. Молодченька. То есть она понимает, что мама, когда в хорошем настроении, у мамы все получается. И она уже сама говорит, мама, там, ну, можно же и на стекле наносить, не только деревянную поверхность. Вот. И она пьет какие-то соки, оставляет свою бутылочку, говорит, мамочка, мне, пожалуйста, салфетку, я сама все сделаю для себя вазу. Вот мы так молодец. С ней. Она у меня тоже творческая личность, учит меня больше даже этому. Зараз ми будемо підсушувати наш перший шар, а ви поки перегляньте наш перший сюжет і пригадайте, що ж таке декупаж. Handmade. Техніка декупажу полягає в покритті меблів і інших предметів побуту кольоровим паперем, картинками, а також додатковими ефектами типу розфарбовування, золотого напилення і тощо. Найбільшу популярність техніка декупажу отримала в 17-18 століттях. З її допомогою торговці підробляли модні в ті часи китайські меблі шляхом покриття звичайних меблів додатковими елементами і прикрасами. Такий товар прийшовся до смаку небагатим верствам населення, які не могли собі дозволити справжні меблі. Спочатку ця техніка поширилася на території Європи під назвою «мистецтво бідних», однак скоро нею захопилися і заможні верстви населення, а незабаром вона дійшла і до двору короля Людовіка XV. Крім обклеювання меблів, декупаж поширений і на інших предметах повсякденного життя. Часто з допомогою декупажу прикрашали одяг, наприклад, дамські капелюшки, тарілки, шкатулки, дзеркала і тощо. З роками декупаж не втратив своєї актуальності, а навпаки, увійшов в один ряд з іншими професійними заняттями. Так, цю техніку у своїх роботах використовували такі великі художники ХХ століття, як Анрі Матіс, Пабло Пікассо. Сьогодні декупаж доступний кожному, хто любить твори. Великий плюс цієї техніки в тому, що вам не потрібно ніяких дорогих інструментів, лише фантазія і підручні заготовки. Наприклад, старі журнали, наклейки або картинки, які можна недорого придбати в спеціалізованих магазинах. Декупаж дозволяє перетворити будь-які, навіть найпростіші предмети або поверхні в оригінальні та незабутні. Використовуючи цю техніку, можна декорувати як маленькі коробочки, так і громістки меблі, як дерев'яні, так і скляні, пластикові, паперові або навіть тканинні поверхні. Основи декупажу дуже прості. Це свого роду аплікація, яка робиться з декупажних карт, спеціальних або звичайних серветок з красивими зображеннями, етикеток, листівок, тканин з малюнками та багато чого іншого. Handmade. Доки ви переглядали наш перший сюжет, ми встигли вже другий раз нанести акрилову фарбу і, звичайно ж, її підсушити. Тому ми тепер далі приступаємо до роботи. І керуй Нелі процесом. Що робимо далі? Ефект состарювання. І зробимо то, к чому ми йшли. Беремо наждачку. Я знаю. Він просто завжди хоче виділитися. Хорошо. И очень аккуратно, тихонечко по тем, например, по углам, ну вот у тебя по углам, где был. Очень аккуратно так стараемся. Тут, конечно, такой индивидуальный процесс. То есть оно может задереться где-то краска. Можем не бояться, потому что мы все равно придаем такой эффект состаривания это всему. Не вот так и моя работа, так? Да, да, да. И стираем эту краску. Но его обовязково застаривать, или это уже просто... Это мы делаем такое как бы старое, а в принципе, ну, декупаж. Мы могли просто нанести, например, грунт и сразу наклеить салфеточку. То есть сейчас нам это предстоит сделать. Ну, допустим, сам эффект состаривания, он уже, ну, сам по себе изделие становится, само по себе уже готовое. Просто мы можем добавить или разбавить, допустим, красивой салфеточкой или каким-то цветочным узором, который предусматривает... Как бы шебешик. Вот так это такое. Немножко грязная работа.
Ну, теж приємно. Я думаю, що Андрію нравиться ця робота. Він так тихенько сидить. Андрій. Да. Андрій, взагалі замечательно все получилось. Да, отлично. І це вже собі кожен може сам контролювати, так, процес, скільки хоче. Точно так же, коли наносимо парафін, ти вже можеш тільки по углам, або там тільки по частям, які виступають, випуклі частини. І там же потім знімає. Це вже як у кого фантазія. Маленьке изделие, звісно, коли щось робиш, то воно не так багато займає. Зато вже якась трішки інша робота, активніша. Да. О, для мене саме така любима робота – це наклеювання салфеток. Тобто воно таке успокаюче, таке приємне. Ну, вибір салфеток для изделия, допустим, і вже наклеювання, тобто попроще, коли. Ну, зачасту, наприклад, ось на такій картинці. Тут тільки одна серветочка використана, чи це різні якісь? Одна салфетка, просто з неї вирвані ще якісь частини. Ну, але можна і різні, правильно складати штукочки? Можна зробити будь-який колаж. Совершенно з різних, тож підібрати по тематиці. Щоб вони між собою просто компонували. Ну, по великому рахунку, от вже рамочка, навіть якщо ми сюди вставимо зеркало, воно вже буде. Да, уже сама по себе красивенькая, такая застаренная. То есть была обычная такая, ну, деревянная. Да, ну, да, не красиво. То есть можно оставить так. Точно так же и Андрею покажу. И точно так же с расческой. То есть сейчас уже мы можем приступить непосредственно к декупажу. К самому декупажу. Для этого нам нужна кисточка. Салфеточка. И клей. Так, от красива, брутальна, чоловіча. Можеш лише щас... чоловіче? Так, да, можу. От тут є якісь написи, просто написи повибирати. Ну, написи то дуже мало, допустим. Тут. Із такого, от. Тобто можна от десь здесь наклеїти. Я маю на увазі Андрій, бо він не хоче цветочки. Не хоче цветочки? А сіренькі цветочки, листики. Ну, це ж все рівно цветочки. Ну. Що це таке? Как бы на мене многие предлагають вирізати. Ну, по контуру. Я люблю больше вырывать, потому что не остается таких краев четких. Четких линий. Да. Ну, допустим, может даже вот этот просто маленький вот так вот. Ну, просто вырывать. Маленький в уголочку, да, как-то согласен. Так. Ну, ладно, ладно, вырывать, да. Ладно, да, как да. И тут вот, чтобы не осталось таких ровных краев. Допустим, можешь выбрать, какой тебе больше сюда. Вот можно, допустим, сюда одну сделать. Маленькую сюда, и чтобы эту часть, допустим, вообще идеально получилось, очень красиво. Вырываем салфетку. И, естественно, оставляем салфетка трехслойная, оставляем первый слой, самый яркий, снимаем два. Угу. Все лишнее потом будет, можно будет наждачкой снять аккуратно. Идет клей специальный, допустим, вот Art Poch. Можно использовать ПВА, разведенный с водой. Тоже очень хорошо. И наносим от середины, ну Андрей уже просто все знает, я уже прям не говорю, от середины салфеточки по краям, до краев. Ну що ж, доки ми працюємо, пропонуємо вашому перегляду наш другий сюжет про техніки зістарювання. Штучне зістарювання сьогодні є досить популярний прийом в декоруванні і в опробних роботах. Можна сказати, модним прийомом. Під зістарюванням можна привести в приклад не тільки меблі та аксесуари, але оздоблювальні покриття. У реставрації цей ефект використовується для надання поверхні 100% автентичності, а у випадку з декоруванням в квартирі або приватному будинку – для додання поверхні художньої цінності. Для початку визначимося, під які матеріали може бути використана фарба з ефектом старіння. Дерево. В даному випадку можна говорити як про меблі з дерева, так і про обробку у вигляді панелей з фанери або ДСП. Про вагонку, якою може бути обшите приміщення.
Штукатурка. Це може бути як і проста цементна штукатурка, так і суха суміш з фінішною обробкою під фарбування. Метал. Тут можна говорити про перила, оброблення камінів і печей та про металевий сайдинг. В принципі, можна використовувати ефект зістарювання навіть у зовнішніх роботах системою жолобів. Завдяки техніці кракелюр можна додати ефект старовини сучасним і новим виробам. Досягається такий ефект за рахунок розтріскування барвистого шару. Природно це додає шарму і вишуканості твору. Щоб домогтися освіти сіточки тріщин на виробі, необхідно нанести спеціальні кракелюрні лаки, а підкреслити і виділити фактуру тріщин можна з допомогою затирання їх олійними фарбами, бітурами, бронзаторами, тушю або пастеллю. Незважаючи на те, що кракелюр дає видимий ефект зістарювання, тим не менш тріщини, що утворилися природним шляхом, відрізняються від штучно завданих. Тому професіонали завжди зможуть на погляд відрізнити старовинний витвір мистецтва від його сучасного побратима і підробки. Handmade. Ми вже всі закінчили декупаж. Ось така в нас красота получилася. У кожного разу. Можете навіть подивитися, Іра мені зіпсувала. Неправда. Я цього не зіпсувала. Це розочки, це ж шебі все-таки. Це ж все-таки розочки. Красота. І так, далі нам ще залишається покрити все це лаком, так? Так, да. Тобто первоначально йде перший слой, ну, після повного висихання два слої потрібно наносити, тобто ще два слої. Ну, підсихає він трішечки часу, так? Так, да, да, да. Лак тому сохне. Андрій в нас... Повне висихання 24 часа, але ми поможемо феном. Андрій в нас буде покривати. Десь у нас такий спеціальний лаком, матовий так? Лак, він пуровський, дуже матовий хороший. Лак він для чого? Чому незвичайний? Ну, тому що під шебі шик підходить більше мат. Добре. У нас тут залишилися ще деякі речі, які ми не використали. Це засіб для зняття лаку і ушні палочки. Що ми будемо з ними робити? Нам з Андрієм це не пригодиться. Андрій може туди якось. Це знадобиться мені. Да. Почищу крипу. Ми відкриваємо для того, щоб почистити, поки ми ще от... Здесь от. Испачкали немножко грунтом, когда наносили, красочкой. Ну и понятно, эта расческа будет в действии. Це якщо ми працюємо більш з якимись не дуже великими деталями, так? Ну, с любыми. Где нужно вот пройтись аккуратненько, чтобы не затронуть. Де зложила, там и отраж. Да. Ну що ж, ми закінчили роботу з нашими виробами, але ми її залишили на не зовсім закінченому етапі, правильно? Правильно. Ми покрили один раз матовим клеєм, так? Лаком. Лаком, да. Вибачаюся. А після чого взагалі, нужно, скільки треба немножко було? Прошкурить і нанести, ну, мінімум 3 слої лака, для того, щоб в використанні воно, ну, хорошо держалося і виглядало. Тобто це предмети, якими ми пользуємося. Щоб воно надійшло. Ну, зовні воно ніяк не зміниться, правильно? Воно тільки для міцності. Для крепості, да, щоб не стерлась краска, не слізла салфетка. Так, ми ось підчистили нашу розчісочку. Вона дуже у нас красива. Чистенька. Ну, і видно, Андрія є вже, покажи Андрій своє дзеркало. Таке гарне, з квітами. Да, ну для пущого можна зробити фотографію. Тобто, вмісто дзеркала. Половинку. Можна зробити половинку. Половину обличчя. Так, можна зробити Андрію фотографію, Андрій кидається. Срамно. Ні, або можна поставити половинку зеркала, коли ти гарний. А потім, коли ти ще гарний. В поганому стані. Ти так дивишся і думаєш, ух. Який я був вчора красавчик. Рядом шкалу поставить і відмічать. Сьогодні я твій поїзд. Мінус 10. Ну, от такі подарки. Ну що ж, ми вам подали ось такі невеличкі ідеї, як ви можете здивувати своїх рідних до 8 березня. І сьогодні нам в цьому допомагала і повчала нас чудова Надія. Надія, блін. Я не знаю, що зі мною, мені більше не можна ні пити, ні їсти, нічого я не знаю. І сьогодні нам в цьому допомагала і повчала нас Нелі Єрмолова. Дякуємо вам, Нелі. Приходіть до нас ще обов'язково, ви думаєте щось цікаве, ми будемо разом з вами працювати і створювати це. Обов'язково прийду к вам з новими ідеями, новими заготовками. Ну що ж, ну а якщо ви не встигли переглянути цю програму або всі інші, заходіть на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглядайте наші програми. Ну або ж на тому сайті заходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої ідеї або заявки на участь в програмі і прийдете сюди на місце Нелі. Ну що ж, вам до зустрічі і весняного вам всім настрою. Пока! До побачення!